Рубрика запитували, відповідаю. Вітаю, друзі! І так, перший клей з тих, що я показував. Ось так він називається. Значить, що ми маємо? Ми маємо всередині, як бачите, це у нас тубус. Ось він. Не зовсім весь кадр, ну окей. Значить, і маємо наш клей. Він же засох, він же фактично твердий, але він трошки тягнеться. Не знаю, де вам показати. Ну, ось, наприклад, шматочок я відірву, намисно тут намазав. Ось, дивіться, бачите, він як гума стає такий. Гарна туга гума. І суть в чому? Суть в тому, що ось це у нас ДСП, а це у нас пластик. По суті, ось цей пластик, про який у нас так само, у мене так само є відео на каналі. А то у нас ДСПшка. ДСПшка ось така. Ось з неї вирізалася. У нас 20-ка, якщо я не помиляю, чи 22-га. Ну, суть не в цьому. Суть в тому, що цей клей чудово бере як пластик, так і дерево, тримає разом, надійно. І що немало важливо, ну тут гідроізоляції не треба, але він гідроізолює. В цьому випадку нам треба звукоізоляція, а точніше, щоб повітря не гуляло. Це фактично можна вважати як гідроізоляція. Тобто, бачите, я пальцем тицну, а йому грязь. Тобто він навіть нігтем. Тобто це фактично вже гума. Ось, так само шматочок. Це фактично гума. І так само був склеєний цей короб для динаміків. Ось, бачите, на цей клей. Ну, зверху фарба, не зважайте. Плюс він на конфірматах. Чому на конфірматах? Не тому, що клей не тримає. Ні, клей якраз тримає, я зараз поясню. А на конфірматах, тому що ця частина ось тут буде закручуватись сюди в тубус. Відповідно, ось бачите, то у нас що клеїлось. Відповідно, йому треба триматися. Тому і на конфірматах. Це про всяк випадок, враховуючи, що вібрації, навантаження. Чому стверджую, що буде триматися без конфірматів? Тому що ради цікавості приклеїв, через 1,5 доби викрутив конфірмати і пробував відірвати. Та фіг там. Не відривається взагалі. Єдиний спосіб, який можливо би відірвав, це просто ножем поступово розрізати. Ну, не було в цьому потреби, я просто спробував відірвати. Без конфірматів, повторюю, конфірмати викручувалися. Якщо я навіть знайду зараз швидко, десь тут. Десь. Чи воно може зафарбувати. Ось тут. Ось крябов. Зараз. Бачите? Ось тут у нас клей є, тут у нас клею нема. Тобто тут, ну, він є всередині. Це я пробував підшкрябати, підчепитися, але зузьки воно тримає надійно і не відривається. Тому, в принципі, ще раз, клей раджу, чудово тримає, клеїти реально можна, ну, фактично все. І виробник дійсно заявляє, що навіть якщо взяти якусь ємкість, середньо набрати воду і умовно заклеїти такий отвір, ну, менший, але такий, грубо кажучи, то воно його так само візьме і буде тримати. Ну, я не перевіряв. В жартівливому відео я казав, що якщо що, зберу лодку. Це, зрозуміло, був жарт. І, в принципі, в наступних відео буду про інші клея, які були в попередньому відео. Посилання в кінці зараз додаю на то відео. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі!